є так званий Дельта-банк. Це банк, який забезпечує виконання зобов'язань, які поставлені, які виконує Кабінет міністрів перед соціально незахищеними верствами населення. Сьогодні у нас нараховується їх близько 12 мільйонів. Через цей банк заключені договори з багатьма жителями і мешканцями України, які отримують кошти, соціальну допомогу на пенсійне забезпечення, соціальні гарантії при народженні дитини і інші. Звертаю вашу увагу, за цією карточкою, разом з власницею цієї карточки, я намагався тричі зняти кошти в банку «Дельта». Людина обслуговується в банку «Дельта». Перше намагання – 2 тисячі, 500 і 100. Транзакцію виконати неможливо. Таке діється протягом останнього місяця. Зняти кошти в банкоматі неможливо. Розрахуватися з ними в дитячому магазині неможливо. Хотів би звернутися особисто до президента України, звернути увагу на це і повпливати будь-яким чином і будь-яким способом на Національний банк України, який перешкоджає виконанню повноважень Кабінету міністрів України своїми діями, блокуючи виплату соціальних гарантій і соціальних стандартів для населення України. Дякую.